Минулими вихідними у Калуші пройшов міжнародний турнір пам'яті Василя Боднара, який загинув під час проведення антитерористичної операції на сході України рік тому. На рингу дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» за перші змагалися більше 70 боксерів з Івано-Франківської, Тернопільської областей та з Республіки Молдова. Перед стартом змагань відбулося урочисте відкриття. Спортсмени вишикувались на рингу. Головний суддя змагань Богдан Когут розповів про героя Майдану і війни на Сході Василя Боднара, який свого часу займався боксом у ДЦШ «Сокіл». На відкриття турніру прийшли його організатори, спонсори, тренери та спортсмени, усі, хто знав Василя і пам'ятатиме його таким, яким він був – простим, щирим і справедливим. Приємно було бачити у залі і тренера з боксу Олександра Соколовського, який, демобілізувавшись, щойно повернувся із АТО. Вікном Олександр зізнався, що увесь час перебування на війні він думками був у цьому залі поруч зі своїми вихованцями. Знаю, що такі турніри, і скільки треба в нього вкласти і здоров'я, і нервів, і всього, що треба обов'язково допомоги. Так включився по повній програмі зараз в проведенні цього турніру. І чим можу, тим допомагаю, що від мене залежить. Отак. А з 1 жовтня вже почнемо готувати спортсменів. Буду більше зараз ставити наголос на таких новачків. За рік часу було багато чого втрачено по спортивній лінії. Так що, от, користуючись нагодою, всі, хто хоче з юнаків займатися спортом, ласкаво просимо, вдаються час «Сокіл». Будемо з вами працювати. Після урочистостей розпочалися бої, за якими пильно спостерігали суддя першої категорії Володимир Максумов та суддя національної категорії Андрій Іванишин, який, до речі, увійшов до п'ятірки кращих рефері України. Упродовж двох днів на рингу точилася безкомпромісна боротьба, яка визначила сильніших у кожній віковій та ваговій категоріях. Кращим боксером турніру визнано калушанина Олега Ворону, який виступав у ваговій категорії 72 кілограми. Так сталося, що у фіналі йому довелося боксувати із на 2 роки старшим суперником Олександром Смотром із Коломиї. Усі раунди вихованець тренера Богдана Когута пройшов достойно, тримаючи марку господаря рингу. У підсумку, за більшою сумою балів, Олег Ворона здобув перемогу і був нагороджений кубком та грошовою премією розміром у $50 США від одного зі спонсорів змагань підприємця Романа Гнатєва. Нагороду йому вручив батько Василя Боднара Федір Боднар. Такою ж премією був відзначений ще донедавна маріуполець, а зараз коломиянин Роман Мозальов. Усі призери турніру були нагороджені грамотами Івано-Франківського відділення Національного олімпійського комітету України та цінними призами. Після змагань кілька боксерів та їхніх тренерів відвідали могилу Василя Боднара у селі Ріпінка, а для спортсменів із Тернопільщини та з Молдови була організована екскурсія до музею Степана Бандери у селі Старий Угринів.